професійні капкейки для мам. У Миколаєві відбувся благодійний майстер-клас. Ольга Харлан стала чемпіонкою світу з фехтування на шаблях. Доброго ранку! В ефірі новини на UA Миколаїв. В студії для вас працює Вікторія Чернєвська. Благодійний майстер-клас для мам, які виховують дітей з інвалідністю, відбувся в Миколаєві. 12 жінок під керівництвом професійної кондитерки навчалися готувати капкейки або міні-тортики. Ірина Варзар – мама 6-річного хлопчика. Жінка досі у декретній відпустці. Доглядає за дитиною з інвалідністю. Про майстер-клас дізналась із соціальних мереж. Сьогодні вперше приєдналася до цього колективу. Каже, здебільшого привабила можливість спілкування з жінками, які виховують таких самих дітей. До того, як я знайшла цей фонд, мені здавалося, що я одна в цьому світі. Я виходжу до суспільства і там, як вам сказати, ну не сприймають наших дітей так, як хотілося. Ось тоді я зрозуміла, що я не одна, що є колектив, який тебе підтримує, який покаже, що життя може бути кольоровим, не дивлячись ні на що. Я люблю випікати. Так, часто роблю тортики різні, але не в таких масштабах, як капкейки. Ні, це мій перший досвід з такими тістечками. Перша у колективі та на подібному майстер-класі і Ірина Махиня. У неї двоє дітей, молодший син з інвалідністю. Вільний час жінка витрачає, аби навчитись робити тістечка для своїх близьких. Для мене це дуже важливо, тому що я з дитиною вдома. Ну, окрім садочка та центру реабілітації, ми весь час з ним вдома, тому для мене дуже важливо. А смаколики, він у мене полюбляє солоденьке, як, мабуть, і всі діти. Я вдома часто роблю, але не наскільки професійно. Таких, як обидві Ірини, у майстер-класі беруть участь 12 жінок. На благодійних засадах випікати капкейки їх навчає професійна кондитерка Ірина Чернова. Безкоштовно працювати з цими мамами погодилась тому, що в її родині теж є діти з інвалідністю. Великі молодці, тому що я дивлюсь, буквально показав, що робити, а дівчата підхоплюють. Вони дуже веселі, завзяті, сприймають все одразу. Сьогодні ми робимо капкейки з крем-чізом, декоровані фруктами. Всередині теж фруктова начинка. Шоколадні з чорною смородиною, ванільні з малиною. Це дуже смачно. Майстер-клас для особливих мам. Так назвала свій захід організаторка зустрічі Валентина Ткаченко. Благодійний фонд «Доброта та довіра», який вона очолює, залучає жінок, які виховують дітей з інвалідністю, до акцій, концертів тощо. Родин при фонді більше, ніж 12, тому учасниць обирали рандомно. Це було, як завжди, оголошення з інформацією, що та коли відбуватиметься. І для того, щоб взяти участь, були певні правила. Тобто це не було «я хочу прийти та поспілкуватись про наболіло». Це мали бути ті мами, які хочуть навчитись професійно це готувати, але у них немає фінансової можливості відвідати подібні майстер-класи. Протягом 3 годин жінки випекли близько сотні капкейків. Поетапно створювали тістечка з різною начинкою та декором. Свої міні-торти забрали із собою. На осінь Валентина Ткаченко готує нові проекти. Зокрема, планує поставити інклюзивний мюзикл, акторами в якому стануть ці мами та їх діти. Марія Савицька, Ігор Чорний. Новини UA Миколаїв. Спортсменка з Миколаєва Ольга Харлан стала чемпіонкою світу з фехтування на шаблях. На змаганнях, які тривають у столиці Угорщини – Будапешті, українка виграла свою 6-ту золоту медаль світових першостей. На шляху до чергової перемоги 28-річна Ольга Харлан здолала представницю Південної Кореї Абандон Сайон Чой 15-12, українку Аліну Комащук 15-14 та Б'янку Паску з Румунії 15-5. У вирішальному поєдинку українці протистояла росіянка Софія Велика. Протягом більшої частини поєдинку Ольга Харлан вигравала, максимальний відрив якого вдалося досягти українській спортсменці – 3 уколи. За рахунку 13-11, коли Ользі Харлан залишалося виконати 2 вдалих випади, аби перемогти, тричі поспіль результативно атакувала Софія Велика і вперше повела у рахунку. До золота росіянці залишався 1 укол. Втім, українка зрівняла рахунок. У вирішальній сутичці Ольга Харлан з першої секунди атакувала суперницю, і ця тактика виправдала себе. 15-14 на користь шаблістки з Миколаєва. Carlan attacking. Carlan finishes. And Carlan
here in Budapest and sets a record for women's sabre. Four times she has won this world title. Olga Karlan from Ukraine is the gold medal winner. Ольга Харлан стала шестиразовою чемпіонкою світу. Чотири золота шаблістка здобула у індивідуальній програмі. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться вже по обіді о 13:30. Гарного вам дня!